Мабуть, всім цікаво, чому наше Нижнє селище називається Нижнім селищем. Легенда говорить так, що на цьому місці, де зараз село, колись жили старі вівчарі. Одним молоком та сиром вони не могли годуватися, тому ходили в куст, щоб купувати хліб. Між цими вівчарями жив один старий вівчар-опришок. Він з молоду опришкував. І коли йшов до хуста, то його перестріли якісь дивні чоловіки і почали його питати, чи багато вас у селі? А він казав, нас більше, ніж у хуському замку, нас ціле селище. Вони взяли його і пішли палити село, а самого хотіли його завісити. Люди хапали все, що могли – гуні, трембіти, ошвили, все, що було під руками. А той старий чоловік вигойкує – зважайте на Нижнє село. Люди не зрозуміли, що він кричить, але потім на тому місці, де його вішали, відкопали пивницю, а в тій пивниці знайшли бочку з золотом. За ті гроші було побудовано село, а за те, що було побудовано на гроші Нижнього села, його і назвали Нижнє селище.